Вітаю! У студії Христина Дичаковська. Тимчасове обмеження споживання газу діятиме до 6 березня, розповів міністр енергетики та вугільної промисловості України Ігор Насалик у Верховній Раді під час години запитань до уряду. За словами Насалика, нині в Україні не вистачає близько 20 мільйонів кубів на добу. Напередодні 1 березня російський «Газпром» відмовився поставляти газ в Україну. Гроші за березневі поставки російська компанія повернула «Нафтогазу України», нібито через те, що компанії не погодили додаткову угоду до чинного контракту. За інформацією голови «Нафтогазу» Андрія Коболєва, Росія порушує вимоги Стокгольмського арбітражу. За ним Україна не купує газ безпосередньо у Росії з листопада 2015 року. Однак дія контракту на поставки завершується лише 2019 року. Тому Україна зобов'язана купувати мінімум 4 мільярди кубометрів на рік. Повністю зупинити роботу в дошкільних навчальних закладах, школах і вищих навчальних закладах терміном до 6 березня включно. При цьому переглянути, щоб температурний режим в цих закладах був в мінімально допустимих нормах. Ми звернулися до виробничих об'єктів, щоб переглянули план дій виробництва з умовою економії газових ресурсів. Навчання в освітніх закладах області призупиняють на 5 днів. Перший заступник голови Івано-Франківської обладміністрації Марія Савка говорить, що таке рішення ухвалили через економію газу на всій території України. Вирішили про те, що заклади освіти повинні на 5 днів піти відпочивати, але тільки ті заклади, які використовують для опалювання газ. Вдруге, також ми хотіли звернутися і до населення, щоб на ці 5 днів, коли в екстремальному режимі буде працювати енергетична система нашої держави, щоб ми зуміли зменшити навантаження на неї. Тобто кожен наш мешканець повинен також до цього віднестися, якщо є можливість, то зменшити. Навіть 1 градус зменшення температури – це вже є наша економія. Ми маємо достатньо в наших енергогенеруючих підприємствах, а це Бурштинська ТЕС і Калузька ТЕС, вугілля, мазуту. Вони в нас не працюють на газу. І це також дає нам гарантію, що ми пройдемо стабільно ці дні. Також ми звернулися і до підприємств області, які використовують газ, що якщо є можливість або перейти на альтернативні види палива, або зменшити навантаження. Тобто ми зробили всі дії для того, щоб посприяти, щоб ми змогли спокійно прожити ці критичні дні. Міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків повідомив, що у місті не призупинятимуть навчальний процес у школах та дитсадках. У вищих навчальних закладах Івано-Франківська – по-різному. Студенти Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника вийдуть на пари з 12 березня. Медичний університет повідомив, що призупинив навчання до 7 березня включно. А от університет нафти і газу працюватиме у звичному режимі за винятком одного навчального корпусу. В обласному бюджеті не вистачає коштів, аби виплатити заробітну плату працівникам бюджетних установ. В окремих районах її не виплачують місяцями. Про це розкаже Галина Марійчин. Працівники низки бюджетних установ області не отримали зарплату ще з минулого року. Деякі з них отримали зарплату за січень тільки 1 березня. Минулого року ми неодноразово приймали рішення, вже констатували факт, що там з'явилася заборгованість, там є заборгованість. В цьому році попередні розрахунки, вони ще, можливо, будуть уточнюватися, але вони вже є. І є випадки, коли окремі громади тільки 1 березня заплатили заробітну плату за січень. За лютий не було ні авансу, ні заробітних плат. У нас багато громад, які не мають достатнього ресурсу. Найгірша ситуація з заробітною платою у Верховинському, Косівському та Тлумацьких районах. Загалом бюджетникам області боргують близько 500 мільйонів гривень. На сьогоднішньому засіданні Івано-Франківська обласна рада прийняла звернення до Кабміну, Міністерства фінансів та Верховної Ради щодо незабезпеченості коштами на виплати зарплат бюджетникам області. Галина Марійчин, Роман Кочержук, ТРК «Карпати».
Дорогу державного значення у місті Яремчі Івано-Франківської області перекрили сьогодні о 8 годині ранку. Близько 50 людей на пішохідному переході на вулиці Свободи вимагали відмінити рішення Яремчанської міської ради про відмову у приватизації земельної ділянки. Депутати залишили її за міською радою. Мешканці будинку на вулиці Свободи 214 кажуть, що конфлікт триває вже 5 місяців. Про деталі нам розповіла учасниця протесту, голова об'єднання співвласників багатоквартирних будинків під назвою ОСББ-75 Олена Марчук. Нас забирають до 24 сотика прибудинкової території. Ну, таким чином порушують наші права. Має бути санітарна норма на людину. Ми вже прорахували, скільки це має бути. Мер зранку уїхав до Франківська на нараду обласною. По чуть-чуть машини пропускаємо, ходимо. Ну, надіємося, що до суду обійдемося, порозуміється з владою, з мером, скоріше всього, бо він має накласти вето. Просто у нас у це діло закрутив наш місцевий депутат, який в нашому вже сусідньому будинку живе. З його подачі це все почалося, бо він захотів від нашої території 2 сотика віджати. Поняли, що це якось незаконно. Очільники Івано-Франківська, Долини та Білоберізьки розповіли про досвід розвитку об'єднаних територіальних громад та кращі практики самоврядування. Прес-конференція в обласному центрі Прикарпаття відбулася з ініціативи регіонального відділення Асоціації міст України. Там побувала Олександра Берчак. В Україні триває децентралізація. Сотні громад уже сформовані. Інші набувають досвіду для об'єднання. Серед них місто Долина. Її голова Володимир Гараст, розповідаючи про досвід свого міста, каже, що нові громади зараз наодинці зі своїми проблемами. Станом на 1 січня 2017 року Долина була лідером по виконанні угоди мерів. Це відомий європейський документ. Відома ініціатива, ви знаєте, яку вже підписали в Україні близько 200 міст. Вона передбачає зобов'язання до 2020 року про зменшення викидів, про утеплення, про зменшення нерозпоживання, запровадження альтернативних джерел. І ми щороку звітуємося перед Європейською комісією. За результатами минулого року ми практично були першими. Білоберізька громада наразі найменша в Україні. Проте, за словами голови ОТГ Дмитра Іванюка, у 2017 році вони втілили в життя понад 30 проєктів на суму 7 мільйонів 700 гривень. Ми у 2017 році дуже багато інноваційних проєктів втілили. Це енергозберігаючися, перекриття будинків культури, утеплення фасадів шкіл. Забезпечено закуплені кабінети для школи, кабінет географії, хімії, фізики. І було теж закуплено мультимедійні комплекси, 8 штук. Це взагалі це для наших гірських шкіл, це є ноу-хау. У свою чергу міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків розповідає, що окрім переваг від децентралізації, все ж доводиться стикатися з тривожними викликами. Для міста Івано-Франківська цього року найбільший виклик – це є зменшення державної субвенції на виплату заробітної плати вчителям, лікарям, іншим бюджетникам. Щоб ви розуміли, це по освіті 92 мільйона гривень, які сьогодні ми не маємо на виплату заробітної плати. Щодо медицини – ситуація ще гірша, хоча в цифрі вона трошки менша, це є 72 мільйона гривень. Наприкінці березня представники волинських ОТГ приїдуть на Прикарпаття, щоб ознайомитися з досвідом наших громад. Олександра Берчак, Андрій Шостикевич, ТРК «Карпати». Косівський районний суд засудив до довічного позбавлення волі чоловіка, який зґвалтував та вбив малолітню дівчину. 7 червня 2015 року в селі Рожнів Косівського району уродженець Тернопільської області намагався зґвалтувати та жорстоко вбив малолітню дівчину. Після вчинення вбивства з метою приховати сліди чоловік прикрив труп потерпілої гілками та скрився з місця скоєння злочину. Вчора, 1 березня, його визнали винним. «Ехо війни» – виставку картин під такою назвою презентували у Музеї мистецтв Прикарпаття. Авторка – учасниця АТО із Тернополя. Одним із перших виставку картин в Івано-Франківську бачив і наш колега Василь Скрипка. Виставку картин «Ехо війни» презентувала в Івано-Франківську учасниця АТО. Більшість картин об'єднані батальною темою. Авторка показала 26 робіт, створених від 2012 року. Світлана Луців говорить, що основна частина робіт створена під враженнями від воєнних подій на сході України. Основна маса робіт – це створені в 2014 році.
Це враження від подій тих, що почалися на сході України. І оці всі переживання, вони, скажімо так, не вилилися на полотно. Ну, і поки малювала, сама тренувалася. На створення деяких робіт авторку надихнула українська міфологія та історія. Мені образливо, що, наприклад, єгиптяни свої піраміди, там весь пантеон древніх богів, все це відновлюють, свою історію пам'ятають, а ми якось трошки забули. Забули і занедбали. Тому в нас є трішки однодумців, які збираємося, щось шукаємо, що можемо, відновлюємо. Окремі картини були презентовані на міжнародних художніх планерах. Куратор виставки Віталій Кузінчук говорить, що художниця вдало поєднує мистецьку та воєнну діяльність. Тана вибрала одне із таких, це мілітарне служіння для українського народу і мистецьке служіння, яке вона поєднує вдало в собі одні, як у собі. Вважаю, що її мистецтво є досить високого рівня і потребує, щоб загал нашого Прикарпаття бачив. Надія Рега серед перших відвідувачів виставки. Ця виставка вражає. Хоч вона й невелика за розміром, але її духовна наповненість дуже велика. Якщо ми візьмемо чи квіти, чи візьмемо цю героїчну тематику, це є виставка, яка запам'ятовується, і її духовність дуже відчувається. І я раджу всім нашим мешканцям міста відвідати цю виставку і ще раз згадати, що ми є патріотами України. Роботи художниці будуть експонуватися у музеї мистецтв Прикарпаття до 22 березня. Василь Скрипка, Роман Булелик, ТРК Карпати. Турнір з міні-футболу у пам'яті учасників АНТО Андрія Прошака та Сергія Хівреча відбувся в Івано-Франківському ліцеї-інтернаті для обдарованих дітей. Змагалися між собою минулорічні призери. Цього разу «Фортуна» посміхнулася команді Івано-Франківської школи номер 18, учні якої і вибороли перше місце. З переможцями спілкувалася Оксана Василик. Андрій Прошак навчався у цьому ліцеї на інформативному профілі. Він та Сергій Хіврич нагороджені медалями за мужність 3-го ступеня посмертно. Ми разом служили ще в 5-му батальйоні, я з ними був. Потім вони пішли в 128-му бригаду і так і одного року загинули. Тобто ви знали цих хлопців? Знав, особисто знав, так. Ми з ними служили разом в 5-му батальйоні. Після розформування вони пішли в 128-му. Так. А можете тоді сказати, що це були за хлопці? Тут дуже хороші хлопці. Хороший. Один з них був дуже молодий. Андрій був молодий, ще взагалі дуже молодий. Ну, хороші хлопці, що можна сказати про хлопці. Раз вони пішли воювати, вони вже хороші, добрі. І щось хотіли змінити в цій країні. Так от я казав, кожен з них, хто помирав, може і думав про те, що вмирає він не просто так, що щось зміниться, щось буде краще. Яке це було поранення, не пам'ятаєте? Ну, Андрія, наскільки я володію інформацією, Андрій був застрелений пулею, а Сергій Хіврич, то його, якщо я не помиляюсь, міною. Міна 125-го калібру. Цей турнір пам'яті відбувається уже третій рік поспіль. Спочатку змагалися учасники АТО, два останні роки – школярі, які професійно займаються цим спортом. Ці хлопці я їх маю від 5-го класу. Я знаю, хто як займається, хто як готується. Вони кожного дня мають тренування, провожу. Я знаю, як вони грають, так що я в них задоволений і знаю, що вони покажуть результат на турнірі. Мирослав грає у футбол 7 років. Його хобі підтримують батьки. Купляю бути, футзалки, це все. Старання, це головне мати бажання. Не будеш мати бажання, нічого не вийде. Схожих турнірів пам'яті в області поки що планують 18. Це змагання з міні-футболу та два турніри з волейболу. Нема такого району і такого міста обласного значення, де б не були загиблі наші учасники АТО. Тому ми взяли на себе таке зобов'язання разом з Федерацією футболу учасників АТО, разом з громадськими організаціями і райдержадміністрацією проводити пам'ятні турніри в кожному районі, в кожній області, в залежності від того, в якому місяці загинув той чи інший боєць. Та
Також планують присвятити змагання з плавання Андрію Бестрову, учаснику АТО, який, окрім того, був майстром спорту з плавання. Він загинув у 2016 році. Оксана Василик, Роман Булелик, ТРК «Карпати». Це всі новини на цю годину. На все добре.